в один час, в один момент зрушились всі плани, все, що планувалося на цей день, все, про що говорили напередодні, все, що, про що строїли плани, мріяли, говорили. Зранку це був тільки перший зрив і куча дзвінків з утра, з самого утра. Але до останнього, перший дзвіночок, другий, третій, я цьому не повірила. Усвідомити це було неможливо. І тому ніхто не очікував того, що може бути, може таке статися. А коли це сталося 24-го вранці, то ще неможливо було повірити. Здавалося, що це як, знаєте, як напугати. От хтось там щось вистрелив, і це закінчиться на цьому. Тому у мене не було якоїсь такої паніки, як уже я бачила, що всі сусіди біжать заправляти машини, і вже кругом були черги, і колись вже всі зразу почали від'їжджати і телефонувати, і ми вже від'їжджаємо. Для мене це був просто шок, неочікуваний шок. Що це був шок? Це якесь незрозуміло. Ми всі прийшли на роботу в якомусь такому, ну я навіть не можу сказати, що це було. Це і не паніка, це і не розгубленість, це взагалі нерозуміння того, що таке могло статися. Ну, в мене бабуся пережила війну, багато розказувала, і це було тоді такі страшні часи, 40-ві роки, коли їх в 40-му році звідси вивезли по пакту Молотова-Ріббентропа всю німецьку меншину. Десь просто по Європі бо розділили дідушкін брат, він там, вони були в різних місцях. І оці бомбардування, і все, і тут я розумію, у нас такі бомбардування. Ну, я думала, що це взагалі неможливо. До 24 числа ситуація постійно нагніталася. Окрім того, ми ще від наших іноземних партнерів отримували такі листи, що в них є інформація від їхніх урядів, що відбудеться повномасштабний наступ. Щоб ми готувалися до нього, щоб як можливо убезпечили себе там, чи можливо зробили якісь певні закупівлі за ці кошти, чи мали якісь певні плани. Тобто ми бачили, що все досить серйозно, оскільки листи були такими, як на мене, головний посил був, кошти можете використовувати як потрібно, тільки виживіть. І це трішки з одного боку. Думаєш, який хороший донор, з іншого боку, бачиш, що ситуація насправді досить складна, передбачається. Моє 24 лютого почалося з того, що я почула два дуже гучних взриви. І зразу навіть не змогла повірити, що це вже сталося. Звісно, я зателефонувала своїм близьким, рідним. Також зателефонувала до свого керівництва, до Володимира Леслі, і з'ясувалося, що це вже сталося, що назад дороги немає. Напевно, я зустрів його приблизно так, як і більшість українців. Це була ніч, це було, напевно, п'ята ранку приблизно, коли наш будинок під Одесою він почав трястися, і ми почули вибухи, і стало зрозуміло, що щось почалось. І ми зрозуміли, що це щось страшне і так далі. У мене жодним чином не було думки про те, що Україна може програти, та, що може бути таким чином, що вони захоплять владу там, чи захоплять Київ, там, ну щось таке. І для мене це означало, що народ буде протистояти. Я був вдома, так як я живу за містом, у мене великий будинок. Чесно кажучи, я війну очікував і трошки до неї готувався. Ну, як готувався? Там продукти харчування, пальне, різні там електрозабезпечувальні заходи я придбав до того. Ну, розуміючи, що це може статися, а взагалі воно пригодиться. І також своїх дітей, яких у мене п'ятеро, я теж попередив про те, що вони, щоб як тільки будуть певні
проблеми тягнулися додому. Ну, додому, там, де проживаю я, аби бути разом і вирішувати, якими будемо вчиняти наші вчинки, дії. Ну, все буде, як буде складатися. Але в 7-й годині ранку, як завжди, я прокинувся, подивився в Фейсбук, що відбувається, і дійсно, да, почались страшні події. Хоча в місті Тернополі не було ніяких вибухів, візуально це ніяк не було ні чути, нічого з вікна не було видно. Але виїжджаючи на роботу, це вражаюче було видовище, коли колони військової техніки рухались в напрямку Києва, шалені корки, потім почали звучати сирени. Діти, звичайно, що залишились вдома, вже в усіх чатах написали про те, що сьогодні не буде школи, і всі такі цивільні люди зависли в очікуванні, що ж буде далі. А потім друзі почали дзвонити з Києва, з Харкова. І в мене подруга з Харкова з дітьми, вона каже, я не можу, у нас бомбардують. Я кажу, Оксанка, збирайся, приїжджай до нас. Вона каже, ні, я ще трошки потерплю, ще подивимося, може це закінчиться. І десь через тиждень вони вже не можуть виїхати. Зрозуміло, що це, напевне, надовго. Цей день також я прийшла до нас в бюро громадської організації «Німецька молодь Закарпаття», де мене зустріли наші колеги, вчителі німецької мови, також проєктні менеджери, люди, які працюють завжди з нами на різних проєктах, які сказали в той день, що вони навіть не думають про те, що весь час будуть сидіти вдома, а насправді нам варто розпочати нашу гуманітарну та соціальну місію в цей час, тому що ми були свідомі того, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України на Закарпатті буде дуже багато внутрішньо переміщених осіб, буде дуже багато людей, яким насправді дуже потрібна наша допомога. Ми знали, що ми не можемо просто сидячи вдома щось змінити, а ми розуміли, що саме наша робота навіть перепрофільована. Вчителі німецької стали волонтерами, проєктні менеджери стали волонтерами. Навіть до нас приносило дуже багато різних людей, які до цього були чи учасниками наших проєктів, чи просто людьми, які з задоволенням приходили до нас в центр, вони стали волонтерами. І дуже багато різного допомагали і допомагають в цей важкий час. Тобто для мене не стояло питання, що я кудись поїду, я пастором 4 громад. Тут в Одеській області 3, одна в Херсонській області, Зміївка, це Береславський район. І ну, для мене це означало б, як залишити людей на самоті з проблемами, які в них в їх житті виникають. Тому саме головне було підтримати, знайти і допомогти. В кожному місті України є наші центри, і ми були зв'язані з усіма. Ми телефонували від Києва до Західної України, до Закарпаття. І вже там чекали люди. Там вже готували домівки, готували житло для наших людей. Ми вже знали, цілий день проходив на телефоні. Я себе пам'ятаю тільки з 2 телефонами і все. Цілими днями. Бо хтось їхав, треба було вже договоритися, як людина буде переїжджати від Києва там до Закарпаття чи до Західної України. А це ж було неможливо, бо був такий натовп людей, поток машин, що люди їхали між Києвом і Вінницею один день, чи між Вінницею і Хмельницьким один день. З волонтерської частини ми розділили на 2 частини нашу діяльність, ну, особисто мою, оскільки я причетний до 2 організацій. Файне місто, ми почали одразу допомагати полку Азов. Ну, не одразу, через певний час, оскільки керівник нашої охорони фестивальної якраз служить ще з 14-го року в Маріупольському полку Азов. То ми почали співпрацювати з ними і вже станом на сьогоднішній день ми допомогли на понад 50 мільйонів гривень. Ми прозвітували про дану допомогу. Якщо брати про громадську організацію, освітньо-аналітичний центр розвитку громад, різноманітні напрямки були, починаючи від того, що ми компенсовували
місячне проживання для громадських активістів з тих частин України, де велись активні бойові дії. І ми допомогли близько 600 громадським активістам та журналістам. Окремо ми допомагали Маріуполю, коли був зелений коридор і коли виходили журналісти та активісти, ми також їм компенсовували проживання. Зараз ми організували 3 хаби громадської активності для релокованих громадських організацій. І продовжуємо проводити освітні заходи, тобто хтось висвітлює події для іноземців англійською та іншими іноземними мовами, хтось займається гуманітарними штабами, хтось там збирає гуманітарну допомогу, хтось займається волонтерством. Тобто всі громадські організації, які працювали до повномасштабної війни в якихось своїх конкретних вузьких напрямках, трансформувалися і працюють на перемогу. І перш за все, як і всі, пішов в певній мірі допомагати на волонтерських засадах. З урахуванням певних моїх і зв'язків, і організації, яке очолює це, і Міжнародне товариство німців від Ригебурт, і Житомирське обласне товариство німців теж від Ригебурт, то я активізував зв'язки з партнерами в Німеччині і активно закликав їх до допомоги будь-якої. І в рамках цієї допомоги мені вдалося за цей час привезти до України 5 автомобілів для Збройних сил України, також продукти харчування частково, якщо трапляються, взяти і допомогти. Не стільки вже продукти харчування для військових, скільки для різного роду дитячих будинків, незахищених верств населення, які теж потребують такої опіки, допомоги. І ми так дуже швидко створили фонд допомоги і почали надсилати кошти в ті громади, які були в найбільшій небезпеці, і навіть ті, які вже були під окупацією. Бо це дуже швидко, там Херсонська область, там Бердянськ наш в Запорізькій області. Вони там в перші дні буквально вже були під росіянами. І тому дуже було важливим накопичити якісь суми, якісь гроші, які в них були б. І якщо будуть якісь обмеження, щоб вони просто мали якісь в руках суми для підтримки людей і навколо, і в громадах теж. Збільшилася одночасно група людей, яким ми готували і привозили гарячі обіди. У нас 2 рази на тиждень є така місія, коли наш повар готує їжу, і ми їх в термо-такій посуді розвозимо в 3 селах там, 27 людям, які в дуже складному положенні знаходяться. Це які люди майже не рухаються там, і так далі, дуже в важких умовах живуть. І ця справа, вона продовжилась, вона не зупинялася жодного дня взагалі. Тобто війна почалась, це все йшло далі, не дивлячись на там загрози, погрози, небезпеку там чи ще щось таке. Якийсь коротенький період був в самому початку, такий невизначеності, да? Але це дійсно день-два. І за рахунок багатьох звернень від людей наших і від Заходу, і ми дуже швидко почали координувати ці речі і допомагати. Зразу після початку війни нашим першим завданням на роботі було показати, що ми будемо вчасно і в необхідних кількостях виготовляти, закривати наші контракти перед замовниками. Тому 2 дні очікування, приготувань. Нам необхідно було за 2 дні зробити багато чого, підготувати бомбосховище. Нам необхідно було розробити абсолютно нові системи, як ми будемо попереджати працівників про повітряні тривоги. 2 дні на це пішло підготовки, і через 2 дні після початку війни ми відновили виробництво абсолютно на всіх заводах. Причому, німці були в шоці, як були в шоці всі інші країни, де знаходяться наші колеги. І тому от 10 місяців, 11-й після початку широкомасштабної війни, ми кожного дня нам приходиться доводити те, що ми здатні, те, що ми вміємо, і головне, щоб виробництво не припиняло свою роботу, тому що це і податки, це робота для людей, і це робота для працівників, які зараз, наші працівники, близько 400 їх знаходиться на фронті, щоб вони повернулись після перемоги назад і мали місце роботи для того, щоб забезпечувати і себе, і свої сім'ї.
Спочатку я питаю: діти, ви хоч бачили колись бомбосховище? Були? Ні, ми це перший раз в цьому бомбосховищі. То ми, звичайно, зробили таку собі самі екскурсію по цьому бомбосховищі, подивилися, де запасний вихід, де є вода, де там можна відпочити, де можна посидіти, перечекати. І потім, на жаль, табір був 2 тижні, і майже кожен день ми були в бомбосховищі. Тобто годину-дві ми з дітьми проводили там. Ну, такі наші реалії сьогодення. З вересня місяця я продовжила свою роботу в якості керівника танцювального колективу. І ми з дітьми готовили виступ на День вчителя. І готовили виступ також до Дня захисника Вітчизни. І в той момент, коли почалась повітряна тривога, в один із днів, перший, це був перший раз, напередодні 7 жовтня, ми спустилися також з дітьми в бомбосховище, і я зрозуміла, що просто сидіти, ну, це дуже складно. Ну, просто всі в цьому оцепенінні. І тому я запропонувала, давайте повторимо, ну, тому що діти, які в мене зараз танцюють, це, ну, вони з вересня тільки почали, тому що багата кількість дітей, які були в колективі, вони просто вимушені були поїхати з України. Ось, тому ми, можна сказати, з користю використали повітряну тривогу і вивчили танець, і гарно станцювали. На нашу область припадає дуже багато внутрішньопереміщених осіб. На нашу область припадає дуже багато гуманітарних вантажів, які пересуваються через кордон. Країн, які межують з Закарпаттям, а це мінімум 4 країни. На Закарпаття перепадає дуже велика частка фінансового навантаження, яке спрямоване підтримкою деокупованих територій, підтримкою територій, які були, на жаль, пошкоджені через вторгнення Російської Федерації. Тому, насправді, я завжди кажу, що кожен має свій фронт і кожен має свої пулі. Звичайно, ті, хто знаходяться на нульовій лінії фронту, це люди надзвичайно відважні, це люди, які розуміють, за що вони борються. Це люди, які віддані своїй країні. Але у свій час також люди в тилу, такі як волонтерські організації, такі як громадські організації, які в першу чергу роблять все для того, аби в тих, хто на нульовій лінії фронту було все необхідне, роблять день і ніч свою роботу дуже якісно. Мої співробітники, багато, основна частина залишилася в Києві, не поїхали нікуди. І через якийсь час я повернулася сюди, і ми почали організовувати допомогу нашим людям, нашим сеньорам, сім'ям. Тут, можна сказати, за допомогою Німеччини, яка завжди допомагала в соціальному плані нашим представникам національної спільноти, організовували зразу цю роботу, збирали списки, щоб матеріальну допомогу отримали представники німецької спільноти. Люди, які приїжджали до Києва, ми їх тут приймали, збирали речі різні, які необхідні для людей, переселенців. Ми вже їх так почали називати, бо люди переселялися з тих міст, в яких йдуть воєнні дії, переселялися сюди в центр і далі їхали. Тому наша основна робота, вона вже була на 10-му місці. Ми отримували гуманітарну допомогу в вигляді харчів, ліків, що потребували дуже наші члени, старші члени громади, запитували у них, що їм потрібно, комусь від серця. Всім потрібно було від серця, всім. Це перший раз, коли не потребували від суставів, від яких ще там вадів, а
першу чергу потребували ліки від серця, від нервового стану, від якогось потребували спокою, щоб успокоїтися. І ми розуміли, що людям потрібна якась така, знаєте, підтримка в вигляді того, щоб вони були не самі, не самотні. І ми разом з правлінням нашої організації, разом з членами організації вирішили зробити опитування, які ж, власне, потреби є для того, щоб ми допомагали людям ефективно, оскільки на той момент вже багато було допомоги в Україну йшло, але нам хотілося, власне, виявити потреби. І виявили потреби в тому, що найбільше потрібна зараз допомога тваринам, собакам, котам. Бракувало корму і медикаментів для того, щоб не були голодні тварини. Разом з партнерськими нашими організаціями в Україні та людьми, які виїхали в Німеччину і проживають там вже енну кількість років, ми знайшли можливості і зробили двосторонній коридор. До нас постачали корм для тварин, а ми, відповідно, книги українською мовою постачали туди, в Німеччину, для того, щоб діти, які перебувають там, могли читати українською та не забувати свою мову. Далі, за допомогою волонтерів з Німеччини, нам було також організовано постачу медикаментів, постачу дитячих памперсів, дитячого харчування. І наше бюро стало таким складом, де ми розподіляли, де ми переглядали, що саме до нас прийшло, чи придатне, значить, це ці медикаменти, чи вони ще мають термін дії придатний. І ми розподіляли це теж по різних містах України. Таким чином невеличкий, але допомогу я здійснюю, тим більше це все за кошт, ну скажімо так, німецьких та інших партнерів, а моє – це мої фізичні та інші зусилля, аби це здійснити. Бо інколи багато чого може стояти там, але цих 1,5 чи 2 тисячі кілометрів, які розділяють і кордони Німеччину або інші країни, ну, неможливо подолати. Я це можу зробити і таким чином стати таким поштарем, принести цього листа, умовно кажучи. Як я згадую, як мені розказувала колись бабуся за 41-й рік Києва, що тут було, як було, і я завжди це не могла усвідомити, як це можна пережити, їхати під цими бомбіжками, знаходитися в окупації, коли Київ був в окупації, коли забирали людей. Я не могла собі представити, що таке в нашому столітті може бути в мирний час, коли люди не те, що можуть домовлятися, коли неможливо, щоб знищувати людей за їх право бути, мати свою культуру, свою мову, свої традиції, свою землю, яку вони люблять, яку вони обробляють, на якій вони живуть, і своє право на ідентичність, на те, що мають українці. Я, напевно, згадала свою бабусю. Я згадала, коли вона розказувала, коли були коврові бомбардування, і вони, тато мій тоді був маленький, дядько мій взагалі тільки народився, і вони спускалися в бомбосховище і там пересиджували. Я думала, Боже, невже це зі мною таке стається? І такі відчуття, ну просто, я не розумію, як люди в нашому столітті не розуміють, що це взагалі якийсь жах. Ну, я не знаю. Цей день, він назавжди викарбується в пам'яті кожного українця, кожного, хто зустрів цю війну тут у себе, на Батьківщині. Зовсім недавно один кореспондент питав мене, з Німеччини, да, і питав мене, чи будемо ми святкувати Різдво. Ну, це для мене дивне питання, але все ж таки він сказав, що є різні думки на свято. І що деякі люди вважають, що ну, от під час війни якби свято не має сенсу чи як. Ну, я навпаки вважаю, що наша нормальність, вона
залежить в тому числі від нормальних речей, буденних, святкових, радісних речей. Нам треба намагатися, і я впевнений, що цього хочуть і наші військові теж, щоб люди, які знаходяться позаду, щоб вони не з'їжджали з розуму, да? А щоб вони все ж таки намагалися жити і працювати, і максимально підтримувати їх. Да? Ну і багато хто не захоче повернутися, а багато хто навпаки повернеться, але зі знанням мови, з досвідом, і захоче ту практику і досвід, де він її отримав там в Польщі, в Європі, в Литві, в Фінляндії, застосувати в Україні. І це добре, і це дуже добре, і це обнадійливо. Вона буде різна, ця Україна, але в неї є перспектива. І нам з вами теж є перспектива.